28 серпня, четвер. Моє вітання усім глядачам. Підводимо риску під подіями дня сьогодні у випуску. Війна переступила поріг. Саперам на сході провізія. Чи витримає критику броня агромашу? Це четвер. Тепер по праву можемо назвати чорним. Сьогодні на найвищому рівні прозвучало: Росія ввела свої війська на територію України. Уже захоплені міста Новоазовськ і ряд населених пунктів Новоазовського, Старобешівського і Амвросіївського районів Донецької області. Про це сьогодні на брифінгу в Києві повідомив речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Тим часом президент України відклав візит до Туреччини та скликав термінове засідання РНБО. А прем'єр-міністр Арсеній Яценюк закликав західних партнерів скликати термінове засідання Ради безпеки ООН, оскільки, цитуємо, Путін цілеспрямовано розпочав війну в Європі. Такі новини спричинили переполохи у Вінниці. Усе через 9-й батальйон, який нині знаходиться в зоні АТО, якраз біля Новоазовська. Поширилися чутки, нібито наші бійці в облозі, без відповідного озброєння та техніки, а на них іде колона з боку Росії. Як розгорталися події далі, розповідає наша Ірина Дідух. З другої ночі Вінницю лихоманило. Активісти зібрались біля облради. Вимагали присутності губернатора, начальника ОМВС та обласного воєнкома. Мовляв, з 9-го батальйону територіальної оборони зателефонували бійці. Начебто хлопці в облозі, в них немає важкої техніки, а з боку Росії на Новоазовськ та Маріуполь сунуть танки, БТРи і артилерія. На ранок ми вже говорили з начальником штабу батальйону. Никого у меня в окружении нету, никого у меня погибших нету, поэтому скажите всем, чтобы кипиш не поднимали. Вже по обіді ситуацію намагались прояснити представники військомату. Мовляв, батальйону по штату не передбачена важка техніка. Але з огляду на ситуацію, що склалась, підмога до вінницьких хлопців вже прибула. Були передумови для того, щоб пішли чутки, що я ні матросов не буду бросатися з головним автоматом на танк. Без тяжелої техніки. А вот это ставил вопрос, что тут же позиции 9-го батальона были усилены. Згадали воєнкоми і скандал із бухгалтером 9-го батальйону. Минулого тижня з'явилася інформація – в касі підрозділу нестача порядка 200 тисяч гривень, які мали виплатити воякам. Йдеться про готівку, адже частина бійців отримують гроші на банківські картки. Коли особовий склад зараз знаходиться в районі бойового призначення, порядок видачі готівки повинен був організувати начальник відділу фінансово-економічного 9-го батальйону. Під час видачі цієї готівки виявилися факти нестачі. Зараз це питання під контролем Департаменту фінансів Міністерства оборони, воно перевіряється. Попри ситуацію, що склалась, бійці 9-го батальйону захищають цілісність держави. Дезертирів немає. Жоден з вояків не покинув займаної позиції. В цьому запевнили воєнкоми. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Воду, цигарки, каву, овочі, консерви та крупи повезли вінницькі рятувальники на схід. Продуктами харчування забезпечать надзвичайників, котрі розміновують тамтешні території та відновлюють зруйновані будівлі. Наразі у звільненому від сепаратистів Слов'янську перебуває кілька десятків вінницьких мінеесників. Гуманітарну допомогу збирали силами управління. Доправити ж взявся його особисто начальник Руслан Шевчук. Для того, щоб на місці переглянути і побачити необхідну допомогу нашим підрозділам і доповісти про це нашому керівництву державної служби. 10,5 мільйонів гривень на забезпечення потреб вінницьких військових витратили із початку антитерористичної операції благодійники та обласний бюджет. Допомогу надавали 9-му батальйону територіальної оборони, військовому пересувному шпиталю, підрозділам Служби безпеки та жителям окупованих областей. Купували все – паливо, спальні набори, канцтовари, радіостанції, одяг, засоби гігієни, їжу та бронежилети. Останні на замовлення мало виготовити єдине в Україні ліцензоване підприємство, що на Київщині. Кошти, а це 1,5 мільйона гривень, отримало. Та бронежилети виготовити не встигає. Там кажуть, занадто багато замовлень. Обласна влада альтернативу знайшла. Однак щодо якості засобів захисту, виготовлених на підприємстві «Агромаш», містом поповзли чутки. У департаменті цивільного захисту виправити помилки готові, якщо такі є.
Якщо десь був ніякісна пластина, скажіть мені, будь ласка, я дуже хорошо знаю цього директора, що не можна підійти до директора і сказати, слухай, давай перевіримо, давай станемо, давай то, давай це. А не підняти на всю Україну, на всіх жителів, і це ж наші солдати чують, кажуть, що вони нам везуть, з пістолета стріляються. Ну на що ж це робити? В зону АТО привезли 50 комплектів. І для того, щоб 100% вже було перевірено все, ставимо всі 50 бронежилетів і всі 50 відстрілюємо. Якщо в ньому знаходиться бронежилет, який прострілявся, чи два бронежилета, вони їх мають загрузити, відвести і завод їх поміняє. Ну, у нас немає можливості кожен бронежилет простріляти. Святкування Дня міста не буде. Заходи перенесли до кращих часів. Таке рішення прийняв виконуючий обов'язків мера міста Сергій Моргунов за 10 хвилин до прес-конференції. На ній мали презентувати святкову програму. Тож на зустрічі з пресою мова пішла зовсім не про концерти, паради та салюти, а про оборону міста і благодійницьку допомогу армії. Уже із цієї неділі у кінотеатрі «Родина» почнуть показувати фільми. Вхід від 10 до 20 гривень. Усі зібрані гроші витратять на потреби військових. Ну а 6 вересня на Майдані Незалежності влаштують благодійну акцію. Тут будуть скриньки для збору грошей на АТО. Паралельно проходитимуть майстер-класи із рукоділля. Усі вироби також відправлять на Схід. А ще пропонують охочим поділитися із домашньою консервацією із біженцями. У нас буде розташований банер громадської організації «Розвиток-розвиток». Всіх господарів та господинь приносити домашню консервацію. Це можуть бути огірки, помідори, варення, компоти, можливо, овочеві салати. Таким чином кожна вінницька родина зможе подарувати своє домашнє тепло всім тим родинам, які, на жаль, сьогодні залишилась без даху над головою. Я думаю, що вінничани з розумінням віднесуться до даного рішення і підтримують, тому що ну, фактично не на часі сьогодні відзначати будь-які свята, коли ми маємо відкрите втручання зовнішнього ворога. Ми продовжуємо наш випуск, далі розповімо таке. Від села до поля бою. Чи перейменують вулицю Іванова? Незалежній Україні енергетичну незалежність. Чим багаті, тим і раді. Жителі селища Шпиків привезли продукти харчування до Вінницького військово-медичного центру. Ділилися із пораненими бійцями картоплею, морквою, цибулею та закрутками. На пропозицію зібрати допомогу відгукнулися всі. Окрім городини, приносили крупи та олію. Загалом завантажили близько 2 тонн провізії. Раніше відправляли такі ж гуманітарні вантажі на схід в зону АТО. Привезли консервацію, олії, цибулю, буряк. Це, ну, все. Це люди, да, добровільно, всі самі люди ну, проявили таку ініціативу і це все привезли. І ще зараз збирається картошка, це, бо ми не мали куди більше загрузити, ще лишилося, то ми ще доберемо і тоді ще одну машину. Тим часом у Вінниці мешканці вулиці Іванова не підтримали ініціативу її перейменувати. Вулицю хотіли назвати на честь нашого земляка, що загинув на Майдані, Максима Шимка. Люди не проти вшанування пам'яті героїв, але пояснили, якщо вулиця змінить назву, матимуть ряд проблем з оформленням документів. Як альтернативу громада пропонує перейменувати на честь Героя Небесної Сотні тролейбусну зупинку імені Андрія Іванова. Тему продовжує наша Лариса Бондар. Мешканці вулиці Іванова проти перейменування її на честь Максима Шимка, Героя Небесної Сотні, який загинув 19 лютого на столичному Майдані. Під час громадських слухань, організованих для обговорення цієї теми, жодного голосу на бік зміни назви вулиці її жителі не дали. Ви от на цих зборах, ви почуваєте кількість? Люди всі проти. Не проти героїв, ми за. Ми низько йому вклоняємо. Як сказав мужчина, якби ми його могли підняти, ми б його на руках несли. Ну, будь ласка, не створюйте нам незручно. Люди переживають, процес зміни назви вулиці затягнеться, а їм доведеться змінити купи документів, а це час та гроші. Це паспорта, це раз. Наслідні документи і так далі, і так далі. Це все треба передіяти. Це просто. Там чоловік, який дав пропозицію на цю вулицю, немножко не подумав за нас людей. Крім цього, люди переконані, що вулицю Іванова названо на честь військового льотчика, героя Великої вітчизняної війни. Чому того героя ми опускаємо, а хто нам піднімає?
Та за даними головного архітектора міста, герой Іванов Андрій Андрійович, про якого говорили вінничани, ніякого відношення до Вінницької вулиці не має. Згідно з архівної довідки, рішення виконкому Вінницької міської ради депутатів трудящих від 26 жовтня 1967 року вулицю названо в пам'ять Андрія Васильовича, партійного і державного діяча Української ССР, який проголосив радянську владу у 18-му році у Вінниці. Це документ. Попри факти, громада все одно відмовилася перейменовувати вулицю. До голосування також додали лист-звернення до міської ради. Його підписали більше 200 жителів. Міська влада, міська рада обов'язково почує вашу точку зору і рішення буде прийнято у відповідності до того рішення, яке буде прийнято сьогодні на громадських слуханнях. Аби вшанувати пам'ять героя, громада запропонувала декілька варіантів. Зокрема, назвати на честь Максима одну з нових вулиць чи встановити у сквері поряд із олієжиркомбінатом пам'ятну меморіальну дошку. Також люди іменем воїна світла пропонують назвати тролейбусну зупинку, що нині носить ім'я Андрія Іванова. За це проголосувало 42 з 46 присутніх на зборах. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Старе добре біопаливо на піку популярності. Сьогодні за круглим столом у Вінниці говорили про його переваги та державний потенціал. Енергетика у країнах Європи давно наполовину базується на використанні біомас. У нас же це менше 1%. Вадим Потатуєв сьогодні слухав експертів. 1 мільярд доларів на рік – стільки могла б зекономити Україна, якби імпортний газ замінила на власне біопаливо, підрахували експерти. На їхню думку, в державі достатньо ресурсів, аби бути енергетично незалежною. Але економіка країни орієнтована на споживання чужого. Якщо використовувався російський газ для населення, для житлово-комунального господарства, для бюджету, то держава його давала йому субвенції, дотації, пільги населенню на російський газ. А якщо той самий, ту саму гігакалорію тепла виробляли з українського палива, неважливо з якої, чи з вугілля, чи з біомаси, чи з органіки, держава нічого не дотувала. Альтернативне біопаливо по собівартості в 10 разів дешевше, однак не конкурентне без державної підтримки. Адже наразі масово не використовується. Та в нинішній ситуації все може змінитись. Є в нас агентство по енергоефективності, і на сьогодні воно має 500 мільйонів гривень з Євросоюзу і 500 мільйонів гривень йому виділяє уряд. І більшість цих грошей, переважно, думаю, процентів 80, буде направлено саме на відновлювальну енергетику. Сьогодні частка відновлювальної енергетики в Україні складає менше 1%, тоді як в європейських країнах вона сягає половини загальних обсягів. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Це всі новини на день сьогоднішній. Усю інформацію також шукайте на нашому сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. Ну і пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста. Щодня о 19-й по будні говоримо лише про актуальне – мир у нашій землі. Далі кілька слів про погоду на п'ятницю. На день завтрашній синоптики прогнозують у Вінниці мінливу хмарність, без опадів. Вночі та вранці можливий туман. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Вночі 7-9 тепла, вдень повітря прогріється до 18-20 градусів.